Одне з моїх найулюбленіших місць у Луцьку – це наш Київський Майдан. Тут на перший погляд може здатися, що дуже строго якось, але насправді тут затишно, попри те, що тут різні адміністративні і офіційні будівлі. Люди, які тямлять в архітектурі, кажуть, що ця площа дуже архітектурно правильна і все тут дуже концептуально побудовано. Я дуже люблю Луцьк, але бувають моменти, коли я на нього дуже сердита і зла. Наприклад, коли вже тиждень поспіль ідуть дощі, і ти вкотре ввечері повертаєшся додому з мокрими ногами, не встигаєш їх навіть висушити. Або тоді, коли в час пік стоїш на зупинці біля там-тама, наприклад, і намагаєшся втиснутися в маршрутку, сідаєш, а точніше стаєш, десь там їдеш на одній нозі в точку своєї локації, тоді трохи дратуюся на Луцьк, але не перестаю його любити.